Вітаю, в ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Інна Халеп. І сьогодні ми будемо говорити про реформування інтернатних закладів і саме чому реформування вкрай потрібне. От, і я вітаю у нашій студії, це директор благодійного фонду «Щаслива дитина» Альберт Павлов. Добрий вечір. Пане Альберте, ваша організація давно опікується вихованцями інтернатних закладів. Так, от ви моніторите їх, допомагаєте їм, інтернатним закладам. А також я хочу зазначити для наших телеглядачів, хто не знає, ви також і опікуєтеся дітьми, у вас у самого є, ви виховуєте прийомних дітей, так? Так. От так. Розкажіть трохи про себе, про свою родину. Ми починали з того, що еще там 15 лет назад сайт «Дети ЗПЮ» занимался тем, что мы помогали интернатам, организовывали мероприятия, оказывали материальную помощь. Но постепенно мы поняли, что самое важное для детей – это семья, и весь мир цивилизованный пошел по пути реформирования интернатов, переходу к семейным формам воспитания и помощи биологическим семьям, которые попали в сложную ситуацию. Поэтому наши акценты сместились уже более 10 лет назад. Мы стали создавать детские дома семейного типа, и фонд уже создал 5 таких семейных детских домов. И плюс мы стали помогать приемным семьям. А в плане реформы интернатов, к сожалению, мы видим, что ну, это необходимость по договоренности с Евросоюзом. Все страны, которые стремятся к Евросоюзу, у них не должно быть интернатов крупнее, чем рассчитанных, чем на 15 детей. У нас, к сожалению, остаются огромные заведения. В нашей области это 36 таких учреждений, в которых может находиться до 400 детей. Я перепрошую, ви от у серпня, на початку серпня, ви навіть пост так, таки написали у себе на сторінці в Фейсбуці і на сайті «Діти ЗПЮ», і це сайт вашої організації, так? От саме от про те, що ви кажете. І, власне, от за вашими дослідженнями, от хто зараз виховується, тобто скільки сирот? Ну, я хотів би, от для тих людей, які не зовсім розуміють, в чому суть цієї системи, 36 інтернатів, це не значить, що вони всі заповнені сиротами. Ми постійно моніторимо інформацію, по останній інформації від департаменту освіти Запорізької обладміністрації, сирот не більше 5-6% дітей. В деяких інтернатах там взагалі сирот немає. То есть все остальные дети – это дети, у которых есть родители, но по какой-то причине они направляют своих детей в интернаты. Причины могут быть самые разные. Это может быть и какая-то заболеваемость, инвалидность, умственная отсталость, но часто это бедность. И вот бедность – это то, ну, это не та причина абсолютно, по которой дети должны отрываться от семьи и жить неделями, месяцами, иногда годами, не видя своих родителей. Ну, от, власне, і ви нам надали дослідження от, уповноваженого з прав дитини. Ми коли колеги, ну це не він особисто робив, це його організація, за допомогою ще міжнародних організацій вони робили це дослідження, він оприлюднив це. І оце, власне, мапа, так? Ми бачимо мапу України. І от Запорізька область під номером 25, це саме от дослідження, рейтинг регіонів України за рівнем інституалізації дітей, враховуючи дітей, які цілодобово перебувають в закладах станом на 01.01.2020 року. І от ми бачимо Запорізька область під номером 25, критичний рівень. От чому, на вашу думку? Ну, ви знаєте, така ж картина в Запорізькій області було худше положення в предыдущих отчетах там, 2012 года. Ми піднімали тоді как бы, внимание общественности к этой проблеме. Почему? Я думаю, что у нас, на самом деле, у нас область далеко не самая бедная. Есть области, в которых намного ниже средняя заработная плата, но там детей в интернатах очень мало. И в нашей области таких детей больше в 5 раз, чем в той же Киевской области. Я думаю, причина тут должна быть дана оценка действий департамента освіти, служб, які займаються дітьми, соціальним обезпеченням, повинна бути губернатором дана оцінка діяльності вот цих підрозділень. Тому що ті люди, які працювали 20 років тому, менеджери департаменту освіти, вони продовжують працювати зараз. І система заінтересована в тому, щоб фінансування зберігалося, щоб вот ті 900 мільйонів, які в рік виділяються на запорозькі інтернати, вони далі йшли на інтернати, не на дітей. Я хочу отметить, что, вот скажем, один ребенок в интернате в месяц обходится в 20 тысяч гривен. Ребенок-сирота в месяц. В
приемной семье это 8 тысяч, угу. Государство выплачивает. И вот из этих 20 тысяч только 15 тысяч это зарплаты персонала, угу. Это обслуживание зданий и так далее. Только там 2-3 тысячи это то, что идет на ребенка непосредственно. В приемной семье это немножко по-другому. Угу. Поэтому мы хотели бы эту информацию еще раз обратиться. Вот у нас новый губернатор. К тому, чтобы, глава администрации. Да, мы готовы объяснять, показывать, рассказывать, собирать круглые столы для того, чтобы эту ситуацию в конце концов сдвинуть к лучшему. Ну, ви розказували, що от є родини, так, які вони соціально вони нормальні, тобто там немає батьків, які страждають алкоголізмом, тобто, але це от через бідність, так? Ви знаєте, да. Такі родини. Ну, от ви знаєте, буквально останній примір, жінка, вона сама там основала фонд даже благодійний, у неї троє дітей, у неї заболів туберкульозом муж, и она хочет уехать там, на заработки в Польшу, и она пытается сдать ребенка в интернат. Ну, почему она хочет уехать? Потому что не хватает денег, она сама чуть ли не в голодном обмороке находится. И получается, что государство не может ей предоставить никакой помощи, но если она сдает трех детей в интернат, государство начинает выделять на них 30-40 тысяч в месяц суммарно на этих детей. То есть ситуация парадоксальна. Ну, хочу, щоб ми подивилися все ж таки дослідження, так, яке, щоб все ж таки зробили уповноважений от, моніторинг інтернатних закладів, уповноважений президента з прав дитини і разом з партнерами міжнародними. От у нас в області 36 інтернатних закладів. Ці дослідження були зроблені по всій Україні. Ми вибрали тільки те, що стосується Запорізької області. І ми можемо побачити, що більшість закладів, так, це у нас Міністерство освіти та науки, якщо я так, так можна далі, будь ласка. Кількість інтернатів, ну ми вже сказали, от на 2020 рік, на 1 січня 36 інтернатних закладів в області. Далі, будь ласка. Кількість дітей, от 7 тисяч. Ну майже динаміка не змінилася, трішечки, так ми можемо побачити у порівнянні. Далі, будь ласка. От, інформація про дітей в інтернатних закладах, знову-таки ж ми можемо побачити тут от, з інвалідністю, скільки дітей, так? От, ми можемо 1183 дитини, який соціальний статус от інших дітей. От. Далі, будь ласка. Розподіл дітей за статусом. І от дивіться, це те, про що ви казали, і ваші слова підтверджує це дослідження. 6461 дитина – це діти, які мають батьків. І тільки 8% – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Далі, будь ласка. Так, ну це про статус, значить 38% мають опікунів або піклувальників, 12% мають прийомних батьків або батьків-вихователів, це 2%, так. І 60% потребують влаштування в сімейні форми виховання. То есть это как раз те дети, которые могут попасть под усыновление в приемную семью или детский дом семейного типа. Але якщо у них є батьки? Якщо є батьки, то вони не можуть попасти туди. Да, то есть, там потрібно розбиратися. Ну, от на цій таблиці ми бачимо, що який дійсно дуже високий процент дітей, які знаходяться круглі сутки в інтернатах. Якщо ми бачимо Київську область, город Київ і Запорожжя, це різниця. Ну, в 3-4 рази в середньому. Ну, от Запорізьку область віднесли до критичного рівня. Да. Угу. Можна далі? Розподіл дітей от саме за формою перебування. Діти, які щодня повертаються додому. Тобто, які навчаються в день, і 26% таких. Які ніколи не повертаються додому. Це 10%. А діти, які повертаються тільки на вихідні канікули, це 64%. Ну, я хочу сказати, що ті діти, які 5 днів в неділю знаходяться в інтернаті, вони все одно приобретають определені черти дітей-сирот. Тобто, це недостатньо часу абсолютно для спілкування з батьками. А особо потрібно відмітити ці 272 дитини. О чому це говорить? Тобто, це діти, у яких на бумагі є батьки, але які вдома не бувають роками і не бачать батьків. То есть это дети, которым нужно делать статус ребенка-сироты и стараться найти для них семью.
Почему это делается? Ну, может быть, интернатом, может быть, службы где-то не дорабатывают. Угу. Может быть, интернатом выгодно, чтобы они оставались в системе. И эти дети потом не обеспечены ни льготами, ни жильем. Они выпускаются 18 лет, они пробыли 18 лет в системе, и у них нет тех льгот, которые есть у детей-сирот. Угу. Можно далее? Фінансування інтернатів, так, але ну, це бюджет поки що за 2019 рік, тому що 20-й ще триває. І так, харчування, одяг, ліки для дітей 10%. Це 900 мільйонів, про які ви казали, майже 900 мільйонів, так? От. Утримання будівлі 9%, 75% – це оплата праці персоналу. Це те, про що ви казали. Да. Вот. И это огромные суммы. Наш фонд занимается помощью тяжелобольным детям. И когда мы смотрим на эти суммы, мы просто поражаемся. У нас дети с больными муковисцидозом нужно добавить буквально несколько миллионов, чтобы спасти там несколько десятков детей. И у нас вот такие суммы, они уходят на поддержку достаточно неэффективной системы, которые в других областях могут быть сэкономлены, могут направляться на помощь малообеспеченным семьям. Персонал интернатов. Медичний 12%, 5% адміністративний, педагогічний 38% і 45% технічний. Так, це або останній, або передостанній слайд. Якщо є, покажіть нам, будь ласка, далі. Так, є ще. Кількість дітей в альтернативних формах сімейного виховання в області. Ага. Ну, тут інтересний момент по опікунам. Є люди, які отримують фінансування на опіку. Но дети находятся в интернате. То есть государство платит человеку. А так можно? По идее нельзя. Это двойное финансирование. Но это происходит. Там была цифра, 200 или 300 детей таких учатся в интернатах. И є у нас ще далі, будь ласка, якщо є, покажіть. Це вже останній, так, це вже останній був слайд. А от, ну, на вашу думку, от що робити? Ми ж не можемо от так от взяти і закрити всі інтернати в один момент і відправити всіх дітей до їх батьків, тому що потрібно ще розбиратися, десь дійсно бідність, а десь, якщо це ведуть асоціальний спосіб життя. Безусловно, закрити. Ніхто не говорить о том, що там завтра чи з 1 сентября закрити всі інтернати. Во-первых, профілі інтернатів різні. Во-вторых, есть интернаты, в которых много детей, которые приходят как в школу. Ну, я не понимаю, что они называются интернатами, потому что это уже по сути школа, и никаких вопросов к таким заведениям нет, если там есть специалисты, педагоги хорошие и так далее. Вопрос только к тем детям, которые остаются с ночевкой. Для того, чтобы закрыть, как говорится, в будущем, для этого есть методики, которые созданы международными организациями, отработаны в других областях. То есть другие области прошли все эти этапы. Есть пример Киева, Киевской области, Львовской области. Для этого необходимо, во-первых, поднимать систему социальной поддержки семей. Пока эта система работает очень слабо. В громадах сейчас она работает очень слабо. Нет специалистов подготовленных, которые могли бы такими семьями заниматься. Нету механизмов финансовой помощи таким семьям. Потому что мы можем много рассказывать, но если маме не за что кормить детей, то она будет пытаться куда-то этих детей отдать. Поэтому если бы мы создали механизмы, перенаправили вот те огромные финансы на помощь семьям, даже меньшую часть этих финансов, то намного меньше было бы желающих отдавать детей в интернаты. И есть такие семьи, которые, в принципе, родители просто пытаются уйти от ответственности. То есть родители сдают ребенка, им можно там меньше работать, не думать, где там найти, как содержать этого ребенка. Им проще, меньше шума в доме. И, конечно же, с такими родителями ну, нужно выявлять это и просто объяснять, что нужно брать ответственность за своих детей. Ну, або тоді позбавляти їх батьківських прав, так? Або ні, такі родители, це достатньо родители, які можуть, способні позаботитися, які просто хочуть улучшити своє фінансове положення, не хочуть прикладати усилий, щоб содержати своїх дітей. Вони перекладають ці задачі на общество. Якщо брати не тільки фінансовий такий аспект цього питання, от для дитини, як позначається виховання в інтернатних закладах? От в сім'ї і в інтернаті? Ну, опять же, тут є різні сім'ї. Якщо ми говоримо о сім'ї, яка вже не може виконувати, родителі не можуть виконувати свої батьківські обов'язки, і є опасність дитині, то, безусловно, в інтернаті там намного краще, ніж в сім'ї в такій. Другой вопрос, что если семья не способна позаботиться, то нужно лишать родителей родительских прав и подыскивать усыновителей или приемных родителей для таких детей.
В целом, как бы материальное состояние интерната, вот в чем еще сложность? Что материальное состояние интернатов, оно достаточно неплохое. То есть везде пластиковые окна, много там микрошковых секций, гости приезжают, и детям не нужно там мыть за собой посуду, в столовой помоет вот тот персонал, который оплачивается. Не нужно там особо убирать за собой, все готово. Но потом дети вырастают как бы с иждивенческими навыками. В этом есть проблема. Да. То есть это искусственный такой мир, и как только интернат заканчивается, начинается большая проблема. Плюс, когда детей сложной категории собирают воедино, то есть это дети со сложных семей, возникает как бы концентрация проблем в одном и том же месте. Поэтому, если дети ходят в обычную школу, они общаются с детьми там, из семей более высокого достатка, с более там, лучшими по учебе. Если они находятся в интернате, то они общаются между собой. И это тоже большая проблема. Ну, одним словом, есть масса исследований европейских, мировых, которые показывают о том, что интернатная система вредна для психики и здоровья ребенка. Но для того, чтобы от нее уйти, нужно поддержать семьи, нужно заниматься семейными формами, поддерживать усыновителей, приемных родителей, детские дома семейного типа. В крайнем случае создавать маленькие групповые дома, в которых будет не более 15 таких детей. Ну, от, сьогодні наш редактор Володимир Герасін, він поспілкувався із начальником відділу позашкільної вищої освіти та інтернатних закладів Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Ігорем Шпірним. І от я пропоную, давайте його послухаємо коментар про наші інтернатні заклади. Вони, ну, саме це за інтернатні заклади, за школи-інтернати, які підпорядковані саме Департаменту освіти і науки. Ми бачили з дослідження, що таких більшість. Будь ласка, давайте подивимось. Відповідно до всіх законодавчих актів, вони мають право бути туди зараховані. Наразі в Україні і в нас в області впроваджується деінституалізація, що означає, і основною метою якої є, що дитина повинна проживати в домашньому оточенні, тобто з батьками, і отримувати послуги освіти за місцем проживання. За останні три роки досить суттєво збільшилось інклюзивних класів, а саме інклюзія передбачає навчання таких дітей. В переважній більшості це діти, які мають порушення не дуже складні. Вони всі зараз там. Ну і за останні три роки з спеціальних шкіл-інтернатів майже повністю виведені діти з затримкою психічного розвитку. І вони вже протягом трьох років до інтернатних закладів взагалі не приймаються, вони здобувають освіту за місцем проживання. Якщо говорити про зміну мережі шкіл-інтернатів, то за останні три роки в нас змінилися типи закладів. Одну санаторну школу змінили тип Д на ліцей, це в Мелітополі, там де навчаються талановиті обдаровані діти з сільської місцевості. Також змінено такий тип, була Запорізька школа-інтернат номер 4, зараз це Козацький ліцей, там де також навчається така категорія дітей. Тобто ми поступово виходимо на те, щоб в таких закладах навчалися талановиті обдаровані діти, а в закладах спеціальної освіти залишалися ті, які мають досить серйозні порушення в розвитку. Чи є що додати? Да. Ну, комментарии вот этого сотрудника обладминистрации мы слышали 8 лет назад, но я призываю обращать внимание не на слова, а на цифры. То есть Запорожская область занимает последнее место. Поэтому я призываю руководство области обратить внимание на результаты, а не на цифры. Я считаю, что есть определенное лобби вот именно в департаменте освіти, которое создает такую ситуацию. Мы много пересекались с этими чиновниками, и мы знаем, что это так. Поэтому то, что там изменяется название, дети из сел, талановитые дети из сел учатся в интернате. То есть дети живут не дома. И я не думаю, что хоть один человек, семья полноценная, там, которая заботится о своем ребенке, будет рада отправить ребенка малолетнего, там, 10-летнего, 9-летнего, всю неделю жить без родителей. Я не думаю, что это классно. И к этому пришел весь цивилизованный мир. Поэтому менять систему можно. Для этого должна быть политическая воля как в государстве, так и в нашей области. У нас еще есть один комментар, самое от щодо утримання цих закладів. Давайте послухаємо. У експертному середовищі побутує така думка, що
Найефективніше було б гроші, які держава витрачає на інтернетні заклади, передавати безпосередньо до таких родин. Ваше ставлення до цієї думки? Ну, я думаю, що це досить правильно, але в цьому році, відповідно до постанови Кабінету міністрів, вводиться таке поняття і розводиться як розуміння отримання освітніх послуг і отримання дитини. Тому з цього навчального року всі діти, які перебували і будуть перебувати в закладах освіти інтернатного типу, якщо вони там здобувають тільки освіту, ну, тобто вони відбули навчальні заняття і потім пішли додому, питань немає. Ті діти, які ночували в закладі, тобто отримували набагато більше, крім освітніх послуг, то вони повинні будуть пройти певну процедуру, отримати дозвіл. І цей дозвіл видання покладається на місцеві органи, там, де знають всю сім'ю цих дітей. І якщо на місці не можуть забезпечити і створити такі умови саме для такої освіти, то тоді вони можуть прийняти рішення про надання згоди на влаштування дитини на цілодобове перебування протягом 4 ночей на тиждень. І потім окремо буде видаватися направлення з цього року для перебування дітей. Якщо такого рішення нема, то дитина отримує освітні послуги, так само як в закладі освіти за місцем проживання, і піде на вечір, на ніч додому до сім'ї. Зранку повернеться до навчання. Тому держава вже робить певні кроки в цьому, тому це було б досить гарно. Так зрозуміло, що мають визначати місцеві органи влади, так? Чим може дитина знаходитись? Є ще реформа децентралізації, да, і ідея була в тому, що когда каждая громада начнет оплачивать содержание вот своих детей в интернатах, и у нее будет выбор оплатить содержание ребенка в приемной семье, это 8 тысяч или даже меньше, или 20 тысяч платить интернату, то выбор будет далеко не в пользу интерната. Это первое. Но пока еще идут субвенции с госбюджета, с областного бюджета. Местные громады не всегда понимают, и головы сельские не всегда понимают, что такое интернат и чем это грозит. Да, для них как бы проще, чтобы у них в селе не было проблемной семьи, чтобы он не волновался, что с ребенком что-то случится. От, але ж, щоб дитину влаштувати, ж мають бути якісь документи підтверджуючі, тому що от там або зі здоров'ям щось не так. Ну, я вас умоляю, у нас в стране всі ці документи дуже легко діляються. У нас є, к сожалению, прийомні сім'ї, які в договорних отношеннях з санаторіями, діти по 3 місяці проводять в санаторіях для того, щоб сім'я могла зекономити. Есть и такое. То же самое по интернатам. Многие интернаты, список заболеваний, он не такой как бы катастрофический. То есть ребенок, часто болеющий простудами, респираторными заболеваниями, имеет возможность попасть в этот интернат. То есть это не так сложно. Можно найти такие учреждения. И интернаты сами приезжают. Вот к нашей приемной семье уже приезжал представитель Васильевского интерната, не буду скрывать, который предлагал сдавать детей в это учреждение. И такие рейды, они проводятся агитационные. То, что, чему вообще не должно быть места. Ми, власне, ми робили запит по інтернатним закладам, які підпорядковуються Департаменту освіти і науки, саме за кошториси за минулий рік. Це у нас на екрані кошториси, це Васильівська спеціальна загальна освітня школа. Ну, ми просто зараз пустимо, що у нас є ці документи. Ну, 22 мільйони бюджет прошлого року цієї школи. Так. І от, ну, це те, що ви казали, що от ми аналізували декілька інтернатних закладів, це Терпінівська. От що можна, які висновки можна зробити з цих кошторисів? Ну, такі, що це дуже дорого. Це навіть при зменшенні числа дітей бюджет не сильно зменшається, то, що я побачив. Как ни странно. То есть продолжает содержаться здание, огромные расходы на отопление, есть вопросы по закупкам, есть, недавно была информация, ну не буду называть интернат, я думаю, журналисты знают, где директор покупает далеко не дешевый джип себе, там за 600, за 700 тысяч, при возможности купить аналог за 350 тысяч. Вся эта информация открыта, действий, реакции никакой. Поэтому это для некоторых это возможность коррупционных схем в том числе. Поэтому удивляет также, что есть интернаты с одинаковым количеством детей, бюджеты очень разные. Тип интернатов одинаковый. В одном тратится 7 тысяч в месяц, в другом 14. В чем разница, непонятно.
Ну, тобто, як кошти розподіляються. Ну, про ті факти, які ви сказали, це вже питання до правоохоронців щодо їх реакції, якщо ці дані відкриті. От, на вашу думку, от, чи є такі успішні приклади в Україні, в інших областях, де, ну, на які ми маємо рівнятися, от наша область? От, ну, в Україні. Знаете, уже большинство областей України – это примеры того, на что можно равняться. Большинство областей. Даже наша соседняя Днепропетровская область, там ситуация намного лучше, там есть пилотные проекты, действуют по созданию центров там, матери и ребенка, для того, чтобы помогать больше семьям, а не интернатам. Поэтому ну, есть Киев, Киевская область. Все механизмы, они разработаны, необходимо только садиться за общий стол, включать сюда в общение общественные организации, которые этим давно занимаются, чтобы не только чиновники решали, не только сами директора реформировали свои учреждения. Это бесполезно. Директор никогда не сможет реформировать большинство директоров, потому что очень много связанных каких-то моментов. То есть нам всем собираться, ну, опять же, должна быть политическая воля. Потому что наш фонд, например, мы понимаем, что если мы придем сейчас в департамент без поддержки там, губернатора, депутата областного совета, с нами будут разговаривать, рассказывать цифры, обосновывать, и мы ничего не добьемся. Я вам дуже дякую, що сьогодні ви звітали до нашої студії. Дуже дякую за вашу небайдужу позицію. Будемо ще стежити, як завжди, Суспільне Запоріжжя буде стежити і висвітлювати цю тему. А зараз будемо прощатись, побачимось на Суспільному. Спасибо. До побачення.